Для чого потрібно знати свій родовід? Чи важливо, до якого покоління вивчати родинне дерево? Що дає людині знання своїх предків? Ви колись задумувались над цими запитаннями? Думаю, рано чи пізно кожен починає цікавитися історією своїх предків, бо настає час, коли ви переймаєтеся тим, що про вас знатимуть ваші внуки та правнуки. І дійсно, над цим треба працювати сьогодні. Зібрати дані, упорядкувати, дописати історію свого століття і передати нащадкам, які продовжать вашу справу, за умови, якщо ви покажете у цьому гідний приклад. Борис Явір Іскра – один із небагатьох тернополян, який знає свій родовід до четвертого коліна. Захоплення почалося із фрази німця, яку переповів колись художник Іван Марчук. Коли я був підлітком, то якось пішов на зустріч із художником Іваном Марчуком, і він розказав таку історію, що коли його запросили працювати в Німеччині для одного бавера, місцевого газди, такого з давнім родоводом, і газда поводив його своїм господарством, і коли вони піднімалися на якийсь там поверх його маєтку, ну, невисокий, просто, може, другий чи третій, і навколо сходів купа портретів старовинних. І той бавер пояснює, каже, це мій предок там з 17 століття, це мій предок із 18 століття, це з 19 і так далі. Відповідно, скажімо так, художник наш, який жив тоді ще в Радянському Союзі, то вже була війна України ніби, але того виховання трохи, він був дуже здивований. Так люди пам'ятають, так знають, тримають портрети. А той німець каже йому, каже, от тому ви так і живете, що ви не знаєте свого родоводу і не знаєте, хто ви є. Це мені так закарбувалося в душу, що я почав, скажімо так, трохи записувати, трохи запам'ятовувати різноманітні легенди, історії, які були з моїми родичами, ким вони були, де вони жили, яка їхня історія. З того часу почалась робота над дослідженням свого родового дерева. Вона триває й досі. Завдяки переказам і документам, знайденим в архівах, родина Бориса знає багато деталей про своїх предків. Мій дід, якого я ціле життя називав Остапом, насправді він Євстахій, але його так ніхто ніколи не називав, тільки так записали в метриці. І прізвище по діда було насправді, наприклад, те, що було не Шкодінський, а взагалі Скодзінський. Його переписали, і навіть так сталося, що навіть за життя переписували чуть не два рази, що він, його рідний брат і його рідна сестра писалися по-різному. Отак, скажімо так, секретарки в сільрадах так записували. В історії родини дуже цікаві були особистості, відповідно, є, скажімо так, ким гордитися, в кого брати приклад, бо були і господарі хороші, наприклад, той же самий дідо мого діда мав маєток на, ну, не скажу польському, а власне польсько-шляхетському хуторі. Я не кажу, що я не знаю, не впевнений, чи він був шляхтичем, але якщо людина вже має маєток на такому хуторі, це щонайменше він, значить, міг бути якимось багатим ремісником, або багатим торговцем, або багатим виробником сільськогосподарської продукції, тому що по селі його і там ще деяких людей, які нащадки яких залишилися в селі, вони, по-перше, хочу зауважити, що вони не були поляками. Тобто, якщо вже поляк має де на такому хуторі маєток, це, ну, тим більше до його честі. І ще коли існувала в Австро-Угорщині панщина, то вони не були кріпаками. Тобто, ну, не знаю, могла бути збідніла шляхта, або, кажу, могли бути якісь багаті ремісники на той час. Ну, радянська влада все перемолола, всіх зрівняла в гіршу сторону. І, на жаль, ми до сих пір пожинаємо плоди радянської влади, коли люди не знають, звідки вони, ким вони є. Родичі Бориса, які, до речі, теж активно вивчають історію своєї родини, намагались дізнаватись інформацію із різних джерел – перекази, архіви, записи про дати народження і смерті у церковних метриках. З переказами справа найлегша, але, на жаль, таким чином можна дізнатись інформацію лише про 2-3 коліна. Опрацювання архівних документів – це справа важка і довготривала. Крім того, не всі документи дають для опрацювання чи щоб скопіювати.
Ну, я наразі потратив не дуже багато часу, бо я роблю, скажімо, це мені здається, що це тільки радше підготовча робота, а вона збігається із, скажімо так, оформленням різноманітних документів на землю, бо одні родичі вмирають, і треба переоформляти спадщину, треба оформляти просто землю в зв'язку із змінами в законодавстві. Відповідно, і паралельно з тим є робота в архівах. Це робив не тільки я, робила і моя мама, наприклад. Шукали, хто був власник, які роки, тому що це дуже важливо було для держави, особливо після того, як Україна стала незалежною, мінялося законодавство і можна вже було собі оформити, скажімо так, власність тих далеких родичів, які були ще до Радянського Союзу, до приходу сюди совітів. І це могло бути аргументом, наприклад, в суді чи в якійсь державній установі. Відповідно, ця робота наклалася на мої зацікавлення. Ну, в архіві треба записуватися, або підходиш, ще в залежності від того, на кого попадеш, можуть допомогти в пошуку документів. Наприклад, моїй мамі попадалося так, що допомагали. Багатьом знайомим випадало, що їм не дуже допомагали в пошуку документів. То вже таке суб'єктивне. Далі в архівах не дуже хочуть, щоб ті документи сканувати чи фотографувати. Там, скажімо, хоч ніби мені знайомі, які працюють з архівами, казали, що це відкрита інформація, але все одно працівники архівів, скажімо так, в залежності також, певно, від того, хто працює, від самої людини, то вони не дуже хочуть це десь поширювати. Наразі архіви містять багато інформації. Треба знати, як її шукати і що саме вам потрібно, каже Борис. Зараз же все більше українців розшукують своїх родичів лише для того, щоб, знайшовши бабусю чи дідуся у Польщі, виробити документи і претендувати там на землю, будинок чи хоча б легальне місце проживання. Появилася комерційна мета, бо багато хто шукає собі на карту поляка, і працівники архівів комерційно зацікавлені у видачі чи не видачі інформації, бо багатьом це може зіграти, скажімо так, плюс у виїзді в Польщу. Дійсно, в обласному архіві нам повідомили, що людей, які звертаються за інформацією про свою родину, наразі багато, але лише одиниці шукають не польські коріння. Пан Михайло давно вивчає свій родовід, знає, ким були його діди, прадіди, чим займалися. Більшість інформації дізнався з переказів. То свій родовід, я думаю, що кожен хотів би знати. Ну, такі діди, прадіди, я фактично свій рід знайшов 1700 якогось там року. А далі от нема, не збереглися. Прадід, то був так само, сказали, дуже багатий чоловік, коли судився з паном і щось там програв. У мене коріння в Бережанському районі, а живу тут в Тернополі 76-го року. Тож мої внуки. То а фактично дані де брав? В церкві, там архіви церковні наші. Ну, багато то, що було, то знайшлося, а там останнє вже все. Ну, нема тих книжок, архівів, що було. Пані Віра теж дослідила історію своєї родини. Головна мета упорядкування родоводу – передати онукам інформацію про предків, аби діти розуміли, хто вони і якого роду. Діду мій був коваль, бо то моя дочка. Ну, я знаю, хто ще були. Ну, звичайні робітники були, колгоспники. А від кого такі родинні якісь нюанси взнаєте? Дідусь, бабця переказували? Тата, я від своєї бабці ще взнала про родовід, то я вже для свого внука написала родовід до 7-го покоління. Де брали документи? Звідки? А по переказах бабусі та і батька свого, по маминій родині, по татовій родині. І так ми до 7-го покоління дійшли вже для нього, для себе. Софія дізналася історію свого роду завдяки урокам. На щастя, у школі дітям намагаються пояснити, що минуле є основою нашого майбутнього, а тому вивчати родовід слід не лише заради оцінки, але й для особистого розвитку. Звичайно, майже кожного року ми таке робили різні проекти, складали свій родовід. А ти малювала чи на комп'ютері набирала? Малювала дерево. На вчителі просили.
А як ти з'ясовувала цей родовід? Бабці, дідуся запитувала, де дані брала? Ну, залежно, спочатку питалася мами. Мама казала, що вона точно не знає, щоб я спиталася у бабусі, дідуся, так питалася приблизно. Приблизно складала. І скільки тобі поколінь вдалося дослідити? Та десь трошки два покоління назад, більше ні. Нам пощастило знайти тих, хто таки цікавиться історією своєї родини. Але кожен підтвердив – шукати інформацію важко. Це, напевно, і є першою причиною того, що не кожен українець вивчає родовід. Аби допомогти краєзнавцям, історикам, а головне – пересічним жителям України у пошуках фактів столітньої давності, активісти вирішили відкрити онлайн-базу. На сайті розмістять скани архівних документів і дані про 2 мільйони жителів України. Найбільше зібраної інформації про людей із західних і центральних регіонів. Основний об'єм даних, які змогли охопити розробники сайту – люди, що мешкали на території України від 1650 до 1920 років. Робота ще триває. Як на мене, попереду ще взагалі найбільший шмат тої роботи. І цей проєкт, Pra.ua, який відкривається в Україні за пару місяців, маю надію, що дуже в тому допоможе, тому що там будуть дані по різноманітних людях, які жили в Україні, зокрема в Західній, Північній, протягом останніх 2-3 століть. Плюс вже активісти, волонтери кажуть, що зібрали матеріалу по воїнах Української Галицької армії і загалом визвольних змагань 20-го століття. В них брали участь мої предки, в тому числі по прямій і побічних лініях, і також маю надію встановити, скажімо так, деталі їхніх життєписів, хто був, де служив, коли народився, коли точно помер, бо в родині тільки трохи пам'ятають, але пам'ять така розмита, особливо якщо могила не в селі, якщо помер десь на фронті, десь, наприклад, один з родичів бабці помер у Кам'янці-Подільському. Так що думаю, що все, скажімо так, найбільше попереду і найцікавішим також. Щодо проєкту, то там будуть, скажімо так, цифрові записи років народження, якихось інших даних, тому що в Україні копії з архіву викладати не можна, є з тим проблема. А це та як не державний проєкт. То, відповідно, будуть тільки короткі записи, але і за ними можна буде встановити, хто був, коли народився, як і де, можливо, жив. Тобто ті дані, які десь зустрічалися в архів, волонтери, керівники проєкту, вони вже збирають кілька років. Тож тепер віднайти історію свого роду стане набагато простіше. Але чи заохотить тернополян таке нововведення взятися за дослідження родоводу? Питання залишається відкритим. У давні часи більш шанованими були саме ті люди, які знали свій родовід. І чим більше пращурів вони знали, тим більше поваги до них виявляли. Українські архівні документи дозволяють довести свій родовід до 16-го сторіччя нашої ери. Але неважливо, наскільки далеких пращурів ви знайдете і ким вони були. Головне те, що вас будуть знати і цінувати через покоління так само, як ви знаєте і цінуєте своїх пращурів сьогодні.